Саме у червні мешканці та гості нашого міста мають змогу помилуватися красою чарівних літніх рослин. Адже у Криворізькому ботанічному саду почали розквітати троянди. Позаду мене 205 сортів цієї рослини. Усі вони різних відтінків – від білого до рожевого. Традиційно у червні у Криворізькому ботанічному саду починають квітнути троянди. Налічується їх декілька сотень, серед яких 205 різновидів, що відносяться до 11 декоративних груп. Флорібунда, поліандові, чайні та мініатюрні троянди – це лише мала частина тих видів квітів, які можна побачити на власні очі у саду. Серед довгої алеї яскравих рослин одразу привертають увагу кущі з трояндами Gloria Dei. Саме цей сорт визнали трояндою століття, та він є багаторазовим призером світових конкурсів. Одним із світових відомих сортів нашої колекції троянд є сорт всесвітньо відомий Gloria Dei. Це чемпіон багатьох світових виставок. Сорт цей виведений у 1945 році. До нас він надійшов у 2000 році до нашого колекційного фонду із колекції Зуманської колекції Дендропарку Софіївка. Почалася історія цвітіння троянд у Криворізькому ботанічному саду ще 33 роки тому. Перші саджанці квітів привезли з Уманського дендропарку та продовжували поповнювати колекцію до 2015 року. У нас є дуже багато сортів, які перевезені як із-за кордону, це закордонна селекція, так і українська селекція. Грандіфлора та ремонтантні сорти – це старовинні сорти, виведені для прикрашання королівських замків. Такі групи, як Витки, Паркові, Кордес та Шраб – це великі за масою кущі, які мають різноманітну форму як квіток, так і самого куща. Тож, якщо ви бажаєте пройтися алеями троянд, вдихнути їх пахощі та зробити фото, поспішіть. Квітування рослин завершиться на початку липня. Нагадаю, вартість вхідного квитка до ботанічного саду – 40 гривень для дорослих. Дітям до 6 років безкоштовно, для пенсіонерів за наявністю посвідчення – 25 гривень, а для людей з інвалідністю першої та другої груп і учасників бойових дій – вхід вільний. Владислава Рудіюк, Борис Торохтій, Перший міський.